1 вересня у Сумах розпочне свою роботу військовий ліцей. Про це повідомляє Сумська обласна військова адміністрація. Головне призначення майбутнього ліцею – забезпечити належні умови для набуття вихованцями необхідних знань з військової та фізичної підготовки, а також здійснювати якісне навчання потенційних кандидатів для вступу до вищих навчальних закладів єдиної системи військової освіти України. З 1 вересня цього року відбудеться відкриття 2 класів цього військового ліцею на базі відповідно 8 і 10 класів. Заклад буде працювати на базі одного із навчальних закладів в місті Суми. Після оприлюднення відповідного рішення Сумської міської ради громадськості буде представлено, де конкретно цей заклад буде функціонувати. Зарахування до ліцею здійснюватиметься на конкурсній основі за результатами вступних випробувань. До уваги братимуть і наявність необхідних медичних висновків щодо стану здоров'я дитини, плюс результати психологічного тестування. Освітній процес буде організований відповідно до освітніх програм за рівнями освіти, розробленими на основі державних стандартів повної загальної середньої освіти. Ліцеїсти отримують базову та повну загальну середню освіту, визначену державними стандартами, проходитимуть поглиблену допризовну та посилену фізичну підготовку, військово-професійну спрямованість навчання. Ліцеїсти перебуватимуть на повному державному забезпеченні харчуванням, медичним обслуговуванням та іншими послугами відповідно до законодавства. За словами Олексія Дрозденка, у гуртожитках для учнів створять максимально безпечні та комфортні умови проживання і навчання. Зараз ми починаємо набір на, можна казати, 2 класи. Це випускників 7 класу на 8 і випускників 9 класу на 10 клас. Відповідні вступні випробування передбачаються, проте вони нічого складного в собі не містять. З 29 червня по 15 серпня мешканці Сум та області мають можливість подати заяву на зарахування своєї дитини на навчання до військового ліцею. Усі необхідні консультації щодо пакету документів та умов зарахування ви зможете отримувати від контактної особи Сумської міської ради Кобилецька Світлана Вікторівна, це заступник начальника управління освіти Сумської міської ради, телефон 050-307-3130. А також в департаменті освіти і науки обласної державної адміністрації керівником є Гробова Вікторія Павлівна, контактний телефон 0542-36-1097. Певний пріоритет при вступі матимуть обдаровані діти, які є учасниками чи переможцями міжнародних змагань і конкурсів, а також громадяни пільгових категорій. В першу чергу – діти військовослужбовців, ветерані війни та полеглих героїв.